Вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Настав час дізнатися про головні події 24 травня. Мене звуть Яна Шершун і нині говоримо про таке. Робочий візит Порошенко на Закарпатті. Вирішували сесія міської ради. Інтернет-фейки, спростування. Небезпека поруч, отруєна вода. Літо близько, місця для купання. Робота для всіх, ярмарок вакансій. Президент України Петро Порошенко відкрив новий залізничний Бескідський тунель, який є одним з найбільших збудованих за роки незалежності інфраструктурних об'єктів української залізниці і який з'єднає Україну та Євросоюз з новим залізничним сполученням. У ході урочистого запуску Порошенко проїхав по тунелі у поїзді. Бескідський тунель – другий за довжиною залізничний тунель в Україні. Він знаходиться між станціями Бескід і Скотарське в Карпатах і входить до 5-го пан'європейського транспортного коридору – Італія, Словенія, Угорщина, Словаччина, Україна, Росія. Новий двошляховий тунель має довжину трохи менше 2 кілометрів, ширину 10,5 та висоту 8,5 метрів і пролягає на максимальній глибині 180 метрів від поверхні Бескидського хребта. Детальніше про відкриття дивіться у наших наступних випусках. Представники об'єднаної слідчої групи з розслідування аварії літака М-17 оприлюднили проміжні результати розслідування катастрофи літака Боїнг-777 у небі над Донбасом. Ці результати були оприлюднені представниками об'єднаної слідчої групи, яка пройшла в Гаазі. Дані слідчих підтверджують, що літак рейсу М-17 був збитий з установки БУК, яка у липні 2014 року потрапила на непідконтрольну територію Донбасу з Росії. Представник слідчої групи зазначив, що проаналізувавши всі доступні їм картини, і зображення, їм вдалося зняти відбитки пальців зі снарядів, з яких був збитий літак. І вони розуміють, що ці снаряди збігаються з тими, які належать військовим бригадам Російської Федерації. І знову ДТП. На трасі Київ-Чоп неподалік села Дубрівка не розминулися три автівки. Як видно на фото, «Опель» протаранив вантажівку, до того ж один легковик опинився у кюветі. Найбільше в ДТП, як зазначають очевидці, постраждали пасажири «Опеля». І ще одна аварія на Берегівщині біля села Бене, також зіткнення двох автівок. У автомобілі марки «Рено» розірвало переднє колесо і його винесло на зустрічну смугу, де він зустрівся з «Міцубісі». Обидва водії зазнали травм нижніх кінцівок. Близько 30 людей із плакатами зібралися біля Генерального консульства Угорщини в Ужгороді. Анонсована кількість учасників мітингу була більшою – 100 осіб. Кілька літніх людей та група молоді стояли мовчки. Перед ними виступив ініціатор акції. Представники дипломатичної установи до мітингарів не вийшли. Тому колективний лист віддали нацгвардійцям, які охороняють консульство. Ми взагалі проти того, що Угорщина втручається у Україну. Ну, вона взагалі неправильно робить. Питання хто, коли, як, на якій основі отримував громадянство Угорщини. Тому що в інтернеті, самі знаєте, дуже багато є різних силок, тому подібне, адрес інтернетних, які від суми в 1500 доларів до 10 тисяч, ну хай буде євріків, тут не грає ролі, людина може стати громадянином Європи. Скажімо так, самий простий варіант – все продати і втекти звідси. А який зміст? Хто ти там будеш? А голова ОДА вважає, що є певні сили, яким вкрай необхідно спровокувати конфлікт. Не могло всі телебачення українські в один момент поїхати і накинутись на угорців і рвати їх на шматки. Значить, хтось це проплачує, хтось це організовує. Не могли підпалювати раз, підпалювати два. Саме головне, що всі не розкрили. Значить, і дякуючи правоохоронним органам, бо це було номер один. Послідні підпали пошкодження машин з угорськими номерами. То не всі були машини угорців, то були і українців, і росіян, і угорців, і це так звані євробляхи. Значить, але хто це все зробив? Два жителя Київської області. За 1000 гривень кожному дали. Про
Прокуратура завершила досудове розслідування щодо підпалу Офісу Товариства угорської культури. Відповідний обвинувальний акт скеровано до суду. Мова про двох затриманих жителів Кропивницького, які підозрюються в другому підпалі, що мав місце 27 лютого цього року. До цього часу особи перебували під вартою. Також слідством було оголошено у міжнародний розшук третього учасника та організатора громадянина Молдови, який перебуває за кордоном. За процесуального керівництва прокуратури Закарпатської області слідчим відділом Служби безпеки в області завершено досудове розслідування та скеровано до суду обвинувальний акт щодо двох нападників, які обґрунтовано підозрюються у нападі на товариство угорської культури в Закарпатті. Досудовим розслідуванням встановлено та доведено причетність до вчинення даного злочину чотирьох осіб, троє з яких є громадяни України, один громадянин Молдови. Справу розглядатиме Ужгородський міськрайонний суд. Перше судове засідання пройде вже найближчим часом. Як повідомили у прокуратурі, підозрюваним кваліфікують диверсію, теракт, придбання та перевезення вибухових речовин та умисне пошкодження майна. Внесли зміни до бюджету, розглянули майнові та земельні питання, запропонували прилеглим селам об'єднатися у громаду. Такі рішення прийняли депутати Мукачівської міської ради на черговому засіданні. Більше у наступному сюжеті. Розпочали засідання з нагород. Міський голова вручив літературну премію імені Юрія Мегіша Ларисі Бігун-Трачук за збірку «Поезія ад лібітум». Згодом приступили до порядку денного. Всього на розгляд винесли 18 питань. Ще три додаткових у розділі «Різне». Перший проєкт рішень стосувався медицини. Депутати підтримали програму безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань. Цьогоріч на реалізацію програми передбачили майже 19 мільйонів гривень. Додаткові 250 тисяч виділили на придбання слухових апаратів. Зміни стосуються зменшення видатків на придбання послуги по проведенню вакцинування в зв'язку з тим, що до кінця поточного року всі заклади охорони здоров'я забезпечені щеплювальним матеріалом в повному обсязі за рахунок державного бюджету. Також депутати своїм рішенням визначили розмір кошторисної заробітної плати, який враховується при визначенні вартості будівництва об'єктів. Відповідно до порядку розрахунку розміру кошторисної заробітної плати було запропоновано цей проєкт, який встановить розмір кошторисної заробітної плати, які враховуються при визначенні вартості будівництва об'єктів у розмірі 7 тисяч гривень. Внесли зміни міські обранці і до бюджету Мукачева на 2018 рік. Збільшити обсяги дохідної та видаткової частини загального фонду міського бюджету в сумі 13 мільйонів 124 600 гривень. З них за рахунок субвенцій з державного бюджету для надання субсидій населенню міста Мукачева в сумі 11 мільйонів гривень та субвенцій з державного бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» 2 мільйони 124 600 гривень. Зміни стосувалися бюджетних призначень за головними розпорядниками коштів міського бюджету. Зменшити обсяги бюджетних призначень на реалізацію програми забезпечення діяльності Мукачівського комунального підприємства муніципальної міліції в сумі 400 тисяч гривень. Зменшити бюджетні призначення по програмі відшкодування витрат за пільгове перевезення учнів закладів освіти в сумі 654 тисячі 800 гривень. А також зменшити призначення по програмі організації безкоштовного харчування дітей у закладів освіти у сумі 510 тисяч 500 гривень. Виділені кошти перерозподілити в Мукачівському міськвиконкому 200 тисяч гривень на придбання комп'ютерної техніки та обладнання для серверної, відділу охорони здоров'я 200 тисяч гривень на реалізацію програми медичного обслуговування населення державної установи. Вже вкотре міські обранці виділили кошти на комунальне підприємство «Мукачівський водоканал». Забезпечення належного виготовлення документів дозвільного характеру, для підготовки документів для отримання спеціальних дозволів, тобто ліцензій на користування надрами, з метою видобування підземних прісних вод для господарського питного водопостачання в місті Мукачево було підготовлено цю програму. Підтримали депутати талановитих учнів міста. 67 школярів, переможці олімпіад, безкоштовно відпочиватимуть у літніх таборах. Ну і на завершення засідання мукачівський голова зачитав звернення до сільських та селищних голів, в якому пропонується навколишнім селам долучитись до створення громади. Нам треба починати вести перемовини. Сільським радам треба визначатися, чи хочуть вони до Мукачева, чи не хочуть вони до Мукачева. І місто треба визначати, чи приймати їх, чи не приймати. Дану пропозицію ніхто не вивчав. Ніхто не обговорював, про неї навіть не йшла мова. Лише вчора вечором, коли нам скинули електронною поштою матеріали сесії, біля 9-ї години вечора, ми побачили дане звернення. Питання потребує
важливого обговорення і широкого. Чому це питання виникло без суттєвого обговорення нашої громади? Мало пройти було якесь обговорення і чути думку наших мешканців, які давали б або не давали б згоду щодо делегувати свої повноваження депутатам щодо звернення цього звернення. До слова, звернення направили до голів та депутатів Лавківської, Ключарківської, Верхньокоропецької, Новодавидківської, Шенбурнської, Павшинської, Івановецької сільських рад та Кольчинської селищної ради. До нашої редакції звернулися підприємці, які розповіли про те, що до них приходять представники громадських організацій і називають себе уповноваженими захисту авторських прав і вимагають від підприємців демонструвати угоди на право трансляції у їхніх закладах радіостанцій. В іншому випадку погрожують штрафними санкціями. Прокоментував ситуацію і директор радіо Закарпаття ФМ, Світ ФМ, ТРК, М-студіо Володимир Шубець. Будь-яка телекомпанія або радіостанція з метою захисту авторських прав щомісячно здійснює платежі за використання музичних творів. Крім того, як і радіостанція, як і телебачення, знаходиться в вільному доступі. Тому, звертаючись до підприємців, до керівників торгово-розважальних комплексів, хочу їх заспокоїти. Ви можете слухати радіостанцію або дивитися телебачення, і ніяких порушень закону в цьому нема. Оскільки радіостанція або телеканал є в вільному доступі. Окрім того, не зайвим буде нагадати, що хвиля Закарпаття ФМ – стратегічний об'єкт. В разі небезпеки саме на ній повинні транслюватися повідомлення від відповідних служб. Закликаємо підприємців повідомляти про візити подібних контролюючих органів на радіо Закарпаття ФМ за номером 050-432-0433. Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів почала роботу за новими правилами перевірки якості харчових продуктів, які повинні забезпечити здорову конкуренцію та подолати корупцію. У квітні цього року в Україні вступив в силу закон про нову систему перевірки якості та безпеки харчових продуктів. Відтепер Держпродспоживслужба без додаткового попередження та з обов'язковою відеофіксацією інспектора може відвідати кафе, ресторан, супермаркет чи саме виробництво з метою проведення перевірки. Штрафні санкції у випадку виявлення порушень можуть сягати до 70 тисяч гривень. З 20 вересня 2018 року почнеться перевірка великих підприємств, а з 20 вересня 2019 року почнуть інспектувати малі виробництва. Усі ресторани, кафе та інші підприємства, що працюють з їжею, повинні зареєструвати свої потужності. Це можна зробити онлайн, їх також буде перевіряти Держпродспоживслужба. Нещодавно у соцмережі Facebook з'явилася інформація про те, що на Хущині зникла 4-річна дівчинка. Її нібито викрав чоловік, який назвався Мольфаром, і наразі він переховується з дитиною у невідомому місці. Моя колега Олександра Балох намагалася з'ясувати, правдива ця інформація, чи це черговий фейк, що гуляє просторами інтернету. Тож, що із цього приводу каже поліція, місцеві жителі та люди, котрі опублікували пост у сюжеті далі. 22 травня у соцмережі Facebook з'явилося повідомлення про те, що із селища Вишково, що на Хущині, зникла 4-річна дівчинка Діанка Болдежар. Так називається акаунт у Facebook, з якого, власне, опублікували такий пост. Вказує про те, що з дівчинкою був старий чоловік, називався він Мольфаром. Відтак вказує на зовнішність цього незнайомого чоловіка і каже про те, що останній раз бачили їх, коли вони виїжджали. Їжджали із села у невідомому напрямку. Дівчинку на ім'я Любка нібито розшукують у селищі Вишково. Зі сторінки Діанки Болдежар у Фейсбук опубліковано пост про те, що 4-річну дитину викрав без відома матері, цитую, старий чоловік без правого ока, якого звати Михайло Іванович Сокирець, і переховується він з нею у невідомому місці. Ми ж звернулися до головного управління Національної поліції у Закарпатській області. Там сказали, що жодних скарг та заяв до них не надходило і тому за справу не беруться. В Хуському районі повідомлень про зникнення дітей, а тим паче про викрадення дітей, таких повідомлень на лінію 102 чи до самого відділу поліції не надходило. Проте, звичайно, оскільки така інформація мала місце, начальник слідства Хуського відділу поліції вніс дану заяву, хоча вона знаходилася в Фейсбуці,
Фейсбуці, в соцмережах, вніс її в журнал єдиного обліку і за даним фактом розпочато перевірку. На даний момент перевірка показує, що дана інформація не підтверджується. Проте з жінкою, яка це заявила, наші слідчі також зв'яжуться і з'ясують, звідки в неї така інформація. І якщо вона неправдива, то з якою метою вона її поширила. Жителі селища Вишково про зникнення дівчинки теж знають тільки із поста у Фейсбук, або ж взагалі про це не чули. Тільки щось бачила в інтернеті у Фейсбуці, а так більше нічого не бачила і не чула. Що чия дитина, навіть не чула. Ми чули, але ми тільки знаємо інформацію з Фейсбуку і все. Я не чув такого. Ми ж зателефонували за тим номером, що вказано у повідомленні для звернень. Як з'ясувалося, першою про цю подію, за слів мами, нібито зниклої дівчинки, написала на своїй сторінці Гричка Богданка. Вибачте, будь ласка, я не знаю, що там за ситуація, тому що мене ж просто попросили розмістити, якщо хтось від коротше побачить, от щось там, щоб дали знати. Я не знаю, що там за ситуація. Не просто попросили викласти в інтернеті, що якщо хтось побачить, щоб відкликнулись. А хто попросив? Мама дочки, коротше, мама тої дівчинки. Ага, зрозуміло. А вони в поліцію зверталися, ви не знаєте? Зверталися. Зрозуміло. А на якому етапі зараз? Чи розслідування, чи є якісь вже успіхи, чи знаєте ви? Я не знаю. Я нічого не знаю, тільки знаю, що попросили мене викласти і все. За словами дівчини, з якою ми спілкувалися, мати нібито зниклої дитини зверталася до правоохоронців. Проте у поліції цю інформацію не підтверджують. Тож, чи справді 4-річну Любку викрав так званий мольфар, незрозуміло. Однак полісмени закликають, якщо з'явилася подібна інформація, то її потрібно перевіряти, аби не поширювати, ймовірно, фейкові повідомлення. Цими днями у пункті пропуску Лужанка прикордонники Мукачівського загону виявили порушника, який намагався уникнути прикордонного контролю. В ході з'ясування обставин прикордонникам стало відомо, що чоловіку рішення Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області заборонено виїзд з України на 63 роки у зв'язку з несплатою аліментів. Чоловік знав про це, а тому вирішив спробувати незаконно потрапити до сусідньої Угорщини. На затриманого було складено протокол про адмінправопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Справу скеровано до суду. У Хустському чертежі люди б'ють на сполох. Тиждень тому трапилося дивне явище. У місцевому потічку та ставку загинула риба, а згодом поблизу водойм все зелене почало жовтіти. Місцеві занепокоєні, що за хімічна речовина потрапила у потічок і зруйнувала все живе довкола. З місця події Вікторія Василинець. Місцеві занепокоєні забрудненням довкілля біля власних домівок. Тиждень тому їм довелося спостерігати дивне явище. Як за мить у тутешніх водоймах загинула риба, а з нею і все живе довкола. У нас є рибник, у котрому знаходилося 250 штук форелі, котра вирощувала, ми сім'ю вирощували 3 роки. Прийшовши покормити, то було час 19:30 у такому часі, я побачив, що наш потічок тече ржавчина, кипить і пари. Бачите, ось там травичка погорівша. Пари були примерно 1.5 метра. Розумієте, ми не знаємо, що то є. Очевидці розповідають, що риба просто зварилася, а трава, кущі та дерева поблизу вигоріли. Каже, вулиця попалена, у нас зів'яли всі косички, травичка пив'яла. Така, зараз вона вже сильно, а тоді так було немножко. І запах такий, ми пішли подивитися, такий запах був. Очі мене боліли. А мала кашляла, онучка, що воно якийсь такий яд. Люди нарікають на сусіда зверху, нібито він спричинив екологічну біду. Селяни кажуть, чоловік приймає металобрухт і, вочевидь, отримав бочку з невідомою речовиною всередині. Вона якимось чином вибухнула та забруднила своїм містом довкілля. Я почув сильний запах аміака. Я знайшов там бочка там стояла, котра в них зорвалася в дворі. І, коротше, пострадало все навколишнє середовище. Скрили сам факт того всього, що сталося. Не попередили нас. В нас є діти, в нас є сім'ї, які ми тут проживаємо. Ми проживаємо тут не один, скажімо, рік. І хочеться, звісно, дізнатися, що то є. Чи можемо ми тут далі проживати? Сусіди ж зверху теж постраждали, однак повністю заперечують, що у них є металеві бочки з хімією. Якої бочка? Дід, никайте, куплі зимно, никайте, десь бочка є. Наша на бочку. Коба, в'юз, відхожи, хімію, тим більше, що у нас діти малі. Та й худоба. Все починалося знизу, тому що в середу 16 числа
повітряні маси з періодичним дощом йшли знизу вверх. Так що статися тут уверху, якби сталося, вон, бачите, послідня засохша віточка, вона би була ще метрів 300 назад вище. От я рахую, або якийсь точковий виброс в хусті з якогось підприємства, або як хтось навмисне це зробив. Хто? Я не знаю. Переймаються тутешні передусім власним здоров'ям. Адже забрудненим повітрям вони дихають, а воду з джерела п'ють. Тому найактивніші почали діяти. Ми звернулися у службу 102, у поліцію, на який виклик приїхала поліція. Зверталися у санстанцію. Все дали на експертизу. Чекаємо відповідь. У поліції ж підтвердили, що заява від жителя Чертежа була і вона на розгляді. Щодо досліджень лабораторії, то вже відомі попередні результати аналізу води. Є зареєстроване звернення. 21 числа звернувся громадянин Козак з заяву про те, що його сусід забруднив йому незрозумілою речовиною озеро. В даний момент проводиться перевірка, поки не будуть питані всі сусіди, учасник конфлікту і заключення інспекції санепідемстанції, і після чого буде прийнято остаточне рішення по даному зверненню громадянина. Ну, воду зразу було чути без ніякого аналізу, що сильний запах аміака і запах ще йшло як жареної риби. Потім принесли нам ґрунт, оскільки ґрунт мокрий, то аналіз буде готовий аж в п'ятницю. Оприділяємо ми на то, на чому акредитована лабораторія. Вода вже пішла в ній, перевищує аміак в сотні разів, перевищує залізо у воді, і теж кінцевий результат буде через один день. Громада села також звернулася до рятувальників та вуличного депутата, а вже потім колективної до Хуської міської ради. Усе заради того, аби створити спеціальну комісію, яка б допомогла розібратися в ситуації. По таких випадках збирається комісія з техніки екологічної безпеки надзвичайних ситуацій і створює робочу групу або комісію, яка виїжджає на місце і проводять аналіз, внаслідок чого це сталося. Це я був на місці, я бачив ту всю екологічну, якби, катастрофу, можна її так назвати. Там потрібно нам спеціалістів, щоб то вирішили, наскільки якась ступень вже зараження. Місцеві жителі й надалі скаржаться на поганий стан, запаморочення та біль у горлі. 3 місяці арешту і позбавлення права обіймати посади із організаційно-розпорядчими або адміністративно-господарськими функціями в державних та правоохоронних органах на 3 роки. Так, на Закарпатті суд покарав екс-прикордонника за сприяння контрабанді цигарок. Торік оперативники СБУ спільно з військовою прокуратурою викрили молодшого інспектора відділу прикордонної служби Вилок Мукачівського прикордонного загону, який на хабарі сприяв контрабанді цигарок. Правоохоронці задокументували отримання військовослужбовцем на банківську карту його родича 15 тисяч гривень хабара від місцевого мешканця. Дії підозрюваного у злочині були кваліфіковані за частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України «Одержання службовою особою неправомірної вигоди за невчинення в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, дії з використанням наданого їй службового становища». Лише 6 місць на Закарпатті пристосовані для відпочинку на воді. Ще 2 водойми можуть отримати відповідні паспорти у найближчі тижні. Водночас в області є більше 70 стихійних місць купання, на яких немає рятувальних постів. Пляжний сезон на Закарпатті формально розпочався 15 травня. З цього дня на водоймах почали чергувати водолази ДСНС. Щоправда, рятувальники обслуговують лише паспортизовані місця для купання. Такі є в Берегівському, Виноградівському, Хуському і Тячівському районах. Біля обласного центру легальні місця для відпочинку на воді ще можуть з'явитися. Так виходить, що немає, в нас взагалі немає поки що зони відпочинку. Ну, буде в Жгородському районі Оріховіце, що виходили на підприємця, який держить озеро, облаштовує його, він згодний. Проблемний дуже – це Геївський кар'єр, там вже було утоплення цього року, мужчина утонув. Це стихійне таке місце відпочинку людей. Жалко, що не є ніякого впливу якоїсь інспекції, щоб там чи закрити його, чи облаштувати вже, щоб була зона відпочинку нормальна. Спочатку пляжного сезону в області втопилася 1 людина – житель Тячівського району. А загалом з початку року потонули вже 17 людей, 2 з них – діти. За інформацією ДСНС, торік кількість жертв була втричі меншою. Відтак рятувальники просять відпочивати обережніше. Не вживати алкоголь, не купатися в незнайомих містах, не стрибати з моста, не стрибати, не купатися взагалі в незнайомих містах, не заходити у водичку вище грудей.
особливо батькам, наглядати за своїми дітьми. Водолаз Омелян Курта розповідає, найбільше ризикують діти та нетверезі люди. Додаткова небезпека виникає, коли вони намагаються врятувати інших. Я особисто витягував двох дітей, 11-12 років, купалися в річці, куча народу, куча людей. Ну, всі думали, що діти граються. Оказується, один тонув, 10-річний, 11-річний пішов йому на допомогу. Не можна. Не можна ніколи, якщо ти не уверений у своїх силах, що ти можеш допомогти людині. Ліпше, може, навіть і не підходити. Тому що случай буде трагічний для обох. Тим, кому вже доведеться рятувати людину, яка тоне, водолази радять передусім підпливати ззаду, аби не дати себе обхопити і витягувати на човен чи берег. Відкачувати воду з легень врятованого всупереч загальним уявленням не потрібно. Реанімаційні заходи включають тільки штучне дихання і непрямий масаж серця. Головне, якщо робити штучний масаж серця, ніколи... Головне, клієнтові не поламати ребра. Ні, ніколи на полусогнутих руках не треба робити. Руки мають бути почти прямі. Ну, це так для загального, як кажуть, того. 25-30. Навчитися способом порятунку на воді не буде зайвим. Професійних водолазів на Закарпатті лише 8, тобто навіть для паспортизованих водойм їх вистачає заледве. У цьому навчальному році у 667 закладах загальної середньої освіти Закарпатської області завершує навчання 160 тисяч 620 учнів. У більшості закладів загальної середньої освіти свято останнього дзвоника відбудеться 25 травня. Атестати про повну загальну середню освіту отримають 7 913 учнів. З них 458 претендують на нагородження медалями. Цьогорічне ЗНО, яке розпочалося 22 травня, триватиме до 13 червня. Для випускників закладів загальної середньої освіти результати зовнішнього незалежного тестування з трьох предметів будуть зараховані як оцінки за державну підсумкову атестацію. Першим обов'язковим предметом ДПА є українська мова і література. І саме сьогодні ЗНО з цього предмету в Ужгороді й відбудеться. На його складання зареєстровано 2052 особи. Максимальна кількість балів, яку можна набрати, правильно виконавши всі завдання – 104. Хакери заразили мінімум 500 тисяч роутерів і пристроїв зберігання даних в десятках країн усього світу для проведення в наступному місяці кібератаки проти України. Федеральний суд Пенсільванії дав дозвіл ФБР вилучити домен в інтернеті, який, як вважає влада, використовується російською групою хакерів, відомою як Soulface, для керування зараженими пристроями. Рішення суду дозволить направляти пристрої на сервер, контрольований ФБР, який буде визначати їхнє місце розташування, щоб повідомляти правоохоронцям у всьому світі про необхідність видалити шкідливе програмне забезпечення із зараженого обладнання. Також повідомляється про хакерські атаки напередодні фіналу Ліги чемпіонів, що має пройти у Києві у суботу, 26 травня. Представники Служби безпеки України зазначили, що в мережі ширяться пости-заклики з терористичними атаками, однак правоохоронці заспокоюють це провокації росіян і поширюють їх виключно для паніки. Також СБУ зазначила, що для дотримання безпеки під час заходу запрошені спеціалісти з-за кордону. Весняні ярмарки кар'єри проходять на Закарпатті. Вперше відбувся такий і в Хусті. Мета – презентувати робітничі професії, на які наразі чималий попит. На дебютному ярмарку зібралися представники навчальних закладів, де якраз навчають робітничим професіям, а також роботодавці та ті, хто у пошуку роботи. Тему продовжить моя колега. Цього року Хустський міськрайонний центр зайнятості дебютував і провів перший ярмарок професій. Дуже приємно, що служба зайнятості є тим посередником, котра на одній площадці звела учнів шкіл, студентів навчальних закладів і роботодавців. Тобто ті, хто навчається, буде здобувати професію, ті, хто шукає роботу і ті, хто потребує кваліфікованої робочої сили. На даний час в нашому краї спостерігається дисбаланс. Якщо раніше були у нас багато роботодавців і ще більше безробітних, то тепер багато роботодавців, але нема безробітних. І щоб закріпити молодь за місцем проживання своїм, ми вирішили перший раз дійсно провести такий захід, як ярмарок кар'єри. Захід мав на меті продемонструвати робітничі професії, на які зараз найбільший попит.
Кожен другий закарпатець на сьогодні здобув вищу освіту, а ринок праці Закарпаття потребує висококваліфікованих робітників. Із 1280 вакансій, які зареєстровані сьогодні в службі зайнятості, 1208 – це робітничі професії. «Будуй кар'єру в Україні» – гасло ярмарку, на якому презентували себе місцеві навчальні заклади, де безпосередньо здобувають професію та роботодавці, які шукають фахових співробітників. «Ми презентуємо професію швачки і кравця. Так як зараз ця професія дуже потрібна, дуже є багато вакансій». Пані Людмила – роботодавець. Розповідає, що молодь під час майстер-класів активно цікавилася передусім процесом створення одягу. Формат заходу включав у себе не лише презентації різноманітних професій та майстер-класи з них, а й офіційні привітання. «Профорієнтаційна робота тепер у нас в пріоритеті. На осінь знову запрошуємо із наступними навчальними закладами провести такий захід». Без благодійників ніяк. Тим більше, коли справа, на яку виділяють кошти меценати, потрібна для всіх. 51 дзвін, 4 повних октави та ідеально чисте звучання. Карильйон – це не просто дзвони, це найбільший в світі музичний інструмент, який тепер прикрашатиме дзвіницю церкви Святого Миколая на Аскольдовій могилі. В світі таких близько 500. До Києва дзвони приїхали з самих Нідерландів. «Ми стільки чекали вже на це, нарешті дочекалися. Для нас, для парафіян цієї церкви, це для нас дуже визначна подія. Така душовна благодать, нехай вона сповнює кожного з нас, хто доторкається до цього дзвону». Більше 15 років священники Української греко-католицької церкви зверталися до влади Києва з проханням відбудувати дзвіницю та встановити дзвони карильйону. У відповідь були лише відписки. Та як кажуть, стукайте, та вам відкриють. Нарешті дзвони придбані за кошти пожертв. Серед благодійників – прихожанин цієї церкви Арсеній Яценюк. «Дзвони неможливо спорудити без жертводавців, дорогі у Христі. Жертводавці зіграли важливу роль. Ціна дзвонів досить велика. І сьогодні не є легко. І здавалося, думка була така, в такий час, коли війна, як можна думати про якісь дзвони? Ні, дорогі у Христі. Дзвони для того, щоб славити. Ім'я Боже підносилось до неба. Звичайно, я хочу подякувати жертводавцям. І особливо Арсенію Петровичу Яценюку, який любить цю церкву». Встановити дзвони планують до кінця року. Потрібно ще виготовити механічну та електронну частину управління. Подальшому дзвін карильйону звучатиме не тільки на свята, а й будуть проводитись концерти та фестивалі. «Це дуже цікаве місце, дуже таке привабливе. По-перше, це тиха зона, тут буде дзвони дуже гарно звучати. От. І я так думаю, дуже багато буде туристів і бажаючих, тому що у Європі, у всьому світі карильйон – це символ достатності міста, на його культури. Він налічує цей інструмент карильйон 500 років. І 2 роки тому він був занесений в нематеріальну спадщину ЮНЕСКО». Це була остання новина на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Зарплата в конвертах, боротьба з нелегальним працевлаштуванням, сезон оздоровлення, літні табори. Дізнавайтеся більше, слідкуючи за нашим сайтом та сторінками в соцмережах. Приємного вечора, до зустрічі на цьому ж телеканалі.